Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкрите». З вами Анна Горбунчук. І зараз ми поговоримо про таке. У Дніпрі проведуть найбільший у світі космічний хакатон від НАСА. Тож сьогодні в наших гостях Ольга Ясинська, координаторка хакатону NASA Space Apps Challenge Дніпро від громадської організації Асоціація «Ноосфера». Вітаю вас. Також сьогодні в наших гостях Євген Яковлев, директор з розвитку бізнесу компанії Dragonfly Aerospace. І також суддя NASA Space Apps Challenge Дніпро, так, це назва хакатону така. Вітаю вас, пане Євген. Вітаю. Ольга, почнемо з вас. Ми знаємо, що такий хакатон проводиться не вперше. Тож розкажіть, коли, як, наскільки це для нас важливо та взагалі глобально. Так, дякую за запрошення. Отже, мене звуть Ольга, я є координаторкою хакатону NASA Space Apps Challenge саме у Дніпрі, який організує громадська організація Асоціація «Ноосфера». Розкажу в двох словах про нас. Асоціація «Ноосфера» – це організація, яка популяризує STEM і космічні технології в Україні. Її заснував меценат і бізнесмен у сфері космічних технологій Макс Поляков. Власне, екосистема, яку ми будуємо, вона дозволяє працювати з різними верствами населення. Для дітей ми організуємо численні майстер-класи з ракетомоделювання і робототехніки. Далі студенти можуть розвивати свої космічні і інженерні проєкти у стінах лабораторій «Ноосфера Engineering School», які відкриті на базі українських вищих навчальних закладів, а також показувати свої вміння, напрацювання, власне, в рамках таких хакатонів, ініціатив, як NASA Space Apps Challenge. Ще, крім, власне, цього хакатону, ми організуємо і інші космічні змагання, серед них турнір «Star Trek» і хакатон від ІСА, Європейського космічного агентства «Act in Space». Також ми відомі у Дніпрі перезавантаженням планетарію, реконструкцію парку Гагаріна, найбільшим фестивалем з робототехніки Best RoboFest і конкурсом єдиним в Україні саме інженерних стартапів «Вернацький челендж». До того ж, «Ноосфера» активно підтримує розвиток ракетомодельного спорту в Україні. Разом з Федерацією ракетомодельного спорту ми проводимо численні змагання з цієї дисципліни, а у цьому році організували перші в Україні змагання з віртуального ракетомоделювання. Тож, можемо сказати, що у нас такий великий доробок у освітніх проєктах саме технічного напрямку. І, власне, хакатон NASA Space Apps Challenge, його локальний етап відбудеться у Дніпрі вже вшосте. Давайте нагадаємо глядачам, да, що за формат такий хакатон. Так. Хакатон – це формат змагань, вирішення конкретних задач. Він походить від слів «хак», хакнути якусь проблему, розв'язати її, і марафон, тому що це обмежене у часі дійство, воно відбувається 48 годин. За ці 48 годин учасники мають розробити свій проєкт і подати його далі на розгляд. Тобто час у учасників досить обмежений на те, щоб попрацювати у команді і видати якесь рішення. Щодо хакатон у нас Space Apps Challenge Дніпро, то Асоціація «Ноосфера» проводить його з 2017 року. Це буде вже шостий хакатон на нашій локації. До пандемії коронавірусу, звичайно, ми його проводили в офлайн форматі. Зараз вже третій хакатон відбудеться у форматі онлайн. Та навіть коли ми проводили хакатони фізично на локації «Ноосфера Engineering School» у Дніпрі, до нас приїздили учасники з різних регіонів України. У нас були учасники із Києва, із Харкова, із Запоріжжя. Тож можемо сказати, що він
такий об'єднуючий для космічних ентузіастів з України. І коли ми перейшли в онлайн-формат, то, звичайно, до нього також можуть долучатися учасники з різних міст України і брати участь. Навіть, насправді, і з-за кордону також можуть долучитися, просто треба обрати нашу локацію при реєстрації. Це для українців виключно хакатон? Ні. Хакатон NASA Space Apps Challenge – це насправді найбільший у світі космічний хакатон, який організується за підтримки NASA. Він по всьому світі проходить, тобто будь-яке місто насправді може подати заявку і на розгляд, щоб його затвердили локацією хакатону NASA Space Apps Challenge. Скільки учасників цього року? Цього року учасників вже більше 100, близько 120 сьогодні я перевіряла останній раз. У нас вже 17 команд зареєстровано. За всі 5 років проведення хакатонів до нас долучилося більше 700 учасників, і вони розробили загалом так у сумі більше 100 проєктів. На нашій локації ми маємо і історії успіху, тому що взагалі, в двох словах, як ще раз повертаючись до глобального хакатону, це він проходить по всьому світі і з кожної локації обирають переможців. А далі цих переможців вже оцінюють глобальні судді від NASA. Тобто такий собі перший тур і другий тур? Так, навіть їх більше, тому що експерти NASA також оцінюють не в один етап. І от переможці Дніпровського саме етапу, у нас є історії успіху. У 2017 році одна з команд наших посіла, увійшла до десятки кращих у номінації People's Choice. А у 2020 році команда-переможниця нашого етапу хакатону перемогла на всесвітньому рівні у категорії «Краще використання технологій». Тобто ми пишаємося успіхами своїх учасників і чекаємо на нові зірки, які можуть запалитися на нашому етапі хакатону. Скажіть, будь ласка, чи наразі ще триває реєстрація на цей хакатон 6-й, вірно? Так, вона триває, вона долучитися можна навіть протягом самого проведення хакатону, тобто і 2-го можна зареєструватися, 1-2 жовтня. Аби от стартувати з усіма перший день, до якого числа потрібно зареєструватися? Можна реєструватися і в день хакатону, але, власне, беручи участь у хакатоні, треба підготуватися. Тобто людина має ознайомитися з завданнями. Власне, які завдання чекають? Завдання на учасників чекають різноманітні. Там не тільки хардверні проєкти. Тобто, давайте пояснювати відразу, глядачу, що це таке. Тобто не тільки складні технологічні рішення пропонуються вирішити учасникам, але і є навіть творчі ініціативи. Так, минулого року у нас діти малювали малюнок, візуалізуючи космічні явища. Тобто діти також можуть брати участь у цьому хакатоні, але до 16 років за правилами NASA їх мають зареєструвати батьки або законні опікуни. Угу. Наскільки складно онлайн це все влаштувати? Чи навпаки простіше? І складно, і зручно одночасно, тому що онлайн люди працюють, як їм зручно, офлайн – це збір командою, але в цьому разі, звичайно, є плюси, тому що ти працюєш зі своїми друзями пліч-о-пліч, а не переписуєшся у месенджерах. Тобто і онлайн, і офлайн має свої плюси. Тож, ми треба концентруватися на тому, що є плюсом саме у цьому випадку. Давайте, мабуть, придамо слово Євгену. Євген, скажіть, будь ласка, ви перший раз суддя, тобто долучилися до хакатону, чи не перший раз? І чому долучилися?
Так, я та наша компанія Dragonfly Aerospace вперше приймає участь у хакатоні. Чому ми долучились до цього івенту? Тому що ми розуміємо важливість подібних івентів. Ми працюємо в міжнародному ринку. Ми представлені у різних країнах, і ми відчуваємо, що в Україні є дефіцит інженерних спеціалістів, і подібні івенти, вони створюють інтерес до цієї індустрії, до цієї науки. І тому для нас важливо прийняти участь у подібних івентах і, можливо, навіть знайти там спеціалістів, які зможуть приєднатися і почати працювати у нас в компанії. Скажіть, будь ласка, як будете оцінювати учасників? Критеріями оцінки проєктів є 5 великих таких характеристик. Це перше – вплив і масштаб проєкту потенційний. Потім креативність і інноваційність проєкту, тому що команди повинні продемонструвати, що вони нестандартно підходять, намагаються вирішити проблему креативно. Так, оскільки цей івент, ну це, можна сказати, не просто гра, а вже більше серйозний івент, тобто він орієнтований на дорослу аудиторію 16+, хоча, як сказала Ольга, можуть прийняти і діти, але все одно головний фокус на більш досвідчених і освічених учасників. Тому проєкти повинні бути науково обґрунтовані, не фантастичні. Важко, адже в нас є слово космічний хакатон. Так, це космічний хакатон, але всі науковий. Науковий, так. Всі космічні досягнення базуються на наукових обґрунтуваннях, і це не якісь там челенджі, це справді наука, яка розвивається, яка є наукою великих досягнень. І тому подібні івенти повинні ідентифікувати команди та людей, які можуть створити щось нове. І стосовно критеріїв оцінювання, я ще хочу звернути увагу на презентацію, тому що якість презентації проєкту, ну, на мій особистий погляд, це половина успіху, тому що дуже часто, особливо інженери, технічні спеціалісти, навіть досвідчені, вони можуть мати ґрунтовні знання, вони можуть мати великий досвід і зробити дійсно крутий проєкт, але оцього навику презентації їм не вистачає, і люди не розуміють, яке досягнення вони зробили. Тому я хочу звернутися до учасників івенту, що треба, окрім всього іншого, велику увагу приділити презентації. Євгене, чи думали ви про те, як, якщо ваші компанії, вам от особисто якийсь проєкт дуже сподобається, а ви ним будете захоплюватися, і вам, можливо, захочеться надалі співпрацювати або втілити цей проєкт у життя? Чи думали ви про такі сценарії, і чи готові підтримувати молоді кадри, якщо можна так сказати? Так, це, мабуть, найкращий результат подібних івентів. З того часу, як в Dragonfly Aerospace інвестував Максим Поляков, і ми приєдналися до екосистеми Ноосфера, ми, по-перше, розділяємо всі ці цінності, які вони пропагандують, і все інше. І, звісно, якщо якась команда або людина проявить себе, запропонує якісь унікальні рішення, ми будемо раді, по-перше, запропонувати йому можливість стажування у нас. Це мінімальна пропозиція. А взагалі, оскільки компанія Dragonfly працює, ну, у нас офіси в Південній Африці, в Україні, в Британії, це можливість приєднатися до міжнародних проєктів.
Є, і ви спитали стосовно інвестицій в проєкти. Ну, Dragonfly як компанія не інвестує в проєкти, вона створює їх всередині, тому ми можемо запропонувати приєднатися до нас і розвивати проєкт всередині компанії. Власне, щодо міжнародних проєктів, ваша компанія брала участь в місії, та коли нещодавно збивали астероїд. Розкажіть про це детальніше, буде дуже цікаво. Так, я почну з загального опису проєкту. Проєкт називається DART. Багато років люди вивчали можливість, як забезпечити безпеку планети від астероїдів. Пропонувалися різні підходи, фарбувати астероїд, використовувати зброю проти астероїдів, тому що це реальна загроза для людства. Якщо великий астероїд вдарить по планеті, ну, це більш загрозливо навіть, ніж ядерна зброя. Ось, і тому один з підходів протидії астероїдам – це зіткнення супутника з астероїдом. Цей підход багато років вивчався на цифрових моделях. Ну, інженери, науковці прораховували траєкторію, вплив і таке інше на Землі, але не мали змоги протестувати це у реальних умовах у космосі. І як результат був створений цей проєкт DART. Він починався як ініціатива НАСА, але в ньому приймали участь також Європейське космічне агентство та багато інших країн. Як мінімум, в ньому приймали участь ну, південноафриканська компанія наша, італійська компанія, інші європейські і американські компанії. І як результат було створено два супутники, які вилетіли одразу, ну, разом на одній ракеті. Один супутник, він повинен був атакувати астероїд, інший вів спостереження. Він... Така собі ППО. Так, так, це актуальне. Для актуалізації процесу. Так, так, в поточних умовах це дуже схоже на ППО проти астероїдів. Зіткнення сталося в понеділок. Наша камера... Чекайте, можете, будь ласка, ще повторити? Один супутник збивав, а інший? Він ну, вів спостереження, тобто він вів фото-відеосйомку та знімав інші показники. Ну і ту картинку, яку кожен може знайти в інтернеті, реальна зйомка, як астероїд зіткається з супутником, навпаки, супутник атакує астероїд, вона була зроблена, ця зйомка, на камеру Dragonfly, ну і ми приклали невеликий... Величезний. Ну так, це наш контриб'юшн в цю місію. Ну, насправді дуже цікаво. Скажіть, будь ласка, наскільки, от, на вашу думку, Україна розвивається в цьому направленні? І як багато, у нас не вистачає кадрів, але як багато наразі є таких вузьких професіоналів, які корисні для глобального? Так, це насправді велика проблема, тому що історично Україна має гарну школу, тобто... Ну, Дніпро – космічна столиця України. Так, ну, цей статус кожен тренд треба підтверджувати, тому що конкуренція нікуди не дівається, і для того, щоб ми залишалися столицею космічною, і Україна як космічна держава продовжувала конкурувати з іншими, повинні люди, спеціалісти, індустрія працювати кожен день. І повертаючись до питання спеціалістів, їх, ну, відверто кажучи, не вистачає. Тобто космічна галузь, вона потребує специфічних знань. І із різних сфер науки, техніки. Тобто самий простий супутник, він складається з елементів. Це
оптика, радіотехніка, електроніка, тобто, механіка. Це має знати відразу вас, просто наш ефірний час, на жаль, закінчується. В Україні реально це все вивчити, отримати от таку освіту в цьому направленні? Чи все ж поки що ні? По факту, давай. Так, вивчити реально, але треба залучатися до подібних проєктів, як NASA Hackathon, тому що це дає змогу побачити своїх конкурентів на міжнародній арені. Ольга, я ще так хочу кілька слів додати. Саме на вирішення таких проблем і покликані ініціативи, які створює ГО Асоціація «Ноосфера», популяризуючи власне космос і інженерні проєкти. Тому що є проблема, наприклад, у нашому Дніпровському національному університеті, це факт, статистика, кількість вступників на саме космічні спеціальності, пов'язані з аероспейс, дотичні, вона зменшується з кожним роком. Тобто, ну, це такий факт, яким ми оперуємо. І, власне, погоджуюся з Євгеном, що долучаючись до таких проєктів, навіщо це робити студентам, молодим професіоналам? На хакатоні буде можливість працювати з реальними даними НАСА. Тобто, навіщо НАСА цей хакатон створює, щоб вирішити свої якісь проблеми молодими умами зі всього світу. Тобто, якщо цікаво щось презентувати НАСА і вразити на міжнародному рівні, то такі хакатони – це чудова нагода це зробити. І не тільки НАСА, але й, власне, на українському рівні є потужне Space Community. І засвітитися, можна так сказати, презентувати свій проєкт, вирішити задачі – це також гарний шанс, тому рекомендую його не втрачати. Одним словом, хакатон – це найкращий старт. На жаль, наш ефірний час вже закінчився, маємо прощатися. Дякую вам, що сьогодні були в наших гостях. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».